Знову і знову кажемо доброго ранку усім тим, хто вже дивиться телеканал UA Тернопіль, програму «Файний ранок». Нагадуємо, це Ірина Прокопишин. Михайло Павленко, якщо Михайло хтось забув. Павленко, так. Та, якщо хтось раптом ввімкнув і так дивиться, не може впізнати, так, це я, це ми, це телеканал UA Тернопіль. Зовсім скоро, буквально через декілька хвилин, у нас у студії вже з'являться наші перші ранкові гості, які розповідатимуть, чи є у Тернополя потенціал стати так званою кремнієвою долиною. Як розвивається сфера IT у Тернополі? Скільки заробляють айтішники у Тернополі? Які професії дуже цікаві у Тернополі? Про все найцікавіше, про що пов'язане з IT. Конкретно про подію під назвою «Файне IT». Файне будемо говорити вже за декілька хвилин, але перед тим ми хочемо вам запропонувати перенестися в атмосферу цієї події. Як відбувалося все минулого року? Скільки учасників? Які різноманітні цікавинки саме були у Тернополі під час цієї події, дізнаєтеся з наступного відео. Дивимося. Так, розказувати можна довго, а побачити варто один раз. Друзі, у файному місті, на файному ранку, про файне IT-2019 вже готові говорити прямо зараз. Хто? Гості нашої студії. Хто ці гості? Яких ти представиш прямо зараз. Так, саме мені випала чудова нагода представити наших перших сьогоднішніх ранкових гостей. Це співорганізатори Катерина Міхайліді і Лілія Заревенна, дві прекрасні леді доброго ранку. І спікер цього заходу Олег Череватий. Вам добрий теж ранок. Доброго ранку. Вітаємо вас у нашій студії. Дякую. Раді вас бачити. Насправді дуже тішимося, коли ранкові гості приходять вчасно. З нетерпінням хочемо вже у вас розпитати про цьогорічний файне IT. У чому особливість саме цьогорічної події? Тому що кожного року організатори готують щось цікавеньке, так хочуть чимось здивувати. Файне IT-2019. Чим дивуватимете? Дивуватимемо іншим форматом, оскільки цього року ми вирішили зробити динамічну програму, запросити 6 спікерів і теми ми не обирали самі, а ми дали можливість зареєстрованим учасникам, перших 200 учасників, які зареєструвалися нашу подію, дали свої пропозиції, що вони хотіли б послухати, які теми були б для них актуальні. Відповідно, ми з 200 учасників подивилися теми, найбільш затребувані, і з тих тем почали вже підбирати спікерів під ці теми. Тобто формально не ми вже формували цю програму, а самі ж учасники. В цьому є і така маленька ізюминка. І ще один такий досить хороший такий, ну, що ми нове зробили, це те, що IT-компанії будуть якраз розповідати про свої вакансії. І учасники нашої конференції зможуть обрати саме ту компанію, яка саме більше їм підійде. Якщо привідкрити завісу, і чи можна розповісти, що це за 6 спікерів, і що це за теми, які цьогоріч лунатимуть на файне IT? Ну, в нас в гостях є ще один спікер, це Олег Череватий, я би хотіла, щоб він відказав від себе. Я планую поділитися нюансами, скажімо так, довготривалого бізнес-партнерства або співпраці працівника і компанії, на основі чого варто будувати, чого варто очікувати, як варто діяти. Ну, зважаючи на свій досвід, думаю, то буде цінно особливо молодим людям,
хто тільки вперше буде отримувати досвід роботи. Зі слів і ну, стає зрозуміло, що вже цьогоріч втретє, якщо не помиляюсь, проводиться Fine IT. Як взагалі у Тернополі, в провінційному місті, чи немає значення для сфери IT, взагалі немає значення, чи це маленьке село, чи це мегаполіс, чи це місто, єдине, аби був доступ до інтернету. Як взагалі у Тернополі із сферою IT? Я вже з колегою так піджартовував, чи може Тернопіль стати тою ж самою Кремнієвою долиною, чи це висловлювання є некоректним? Як у Тернополі IT розвивається? IT розвивається дуже стрімко, враховуючи те, що за декілька років дуже багато компаній у нас є в Тернополі. Зараз кожного минулого року ми робили таке дослідження, скільки є компаній в Тернополі. Ми виявили їх, що постійно діючих є більше 45. І цього це так, ті, які базуються у Тернополі? Які базуються в Тернополі, в яких можна так. Це багато. І цього року ми побачили тенденцію до зросту, тобто їх вже стало набагато більше, їх стало десь в районі 60. Тобто компанії нові сюди приходять, вони відкриваються, можна знайти для себе нові можливості. Компанії є зовсім різні, є такі сервісні, є продуктові, є змішані, є різні технології, які абсолютно, тобто можна себе знайти в різних сферах і реалізувати себе. В кожній сфері, зрештою, є якісь свої професії, які більш актуальні, менш актуальні. Якщо говорити про професії в IT-сфері, які зараз на часі, яку варто обирати, наприклад, майбутнім абітурієнтам, аби бути в тренді, бути затребуваним працівником? Я дозволю собі відповісти на це запитання. Варто обирати ту професію, до якої лежить душа, до якої є пристрасть. Тому що IT саме по собі – це дуже широке поняття, від маркетингу до інженерії. І можна будь-кому знайти якусь свою нішу. Я вважаю і завжди говорю, що без пристрасті не буде успіху, тому те, до чого лежить душа, то й варто обирати. Спробувати одне, друге, третє. Що більше, від чого більше задоволення є, в тому й варто розвиватися. Насправді, окрім задоволення, ще кожного в роботі цікавить така матеріальна складова. Так, думаю, 100%. Бути в IT-сфері – це вигідно матеріально? Це вигідніше, ніж бути в IT-сфері. Та, мабуть. Так. Клас. Так і так. Дивіться, нас дивляться телеглядачі не тільки Тернополя, але Тернопільської області, так. Тернопільського району і деяких віддалених сіл, для яких все ж таки сфера IT трішки за завісою. Якщо більш простішими словами розповісти, хто такий айтішник, чи правильно висловлюватись, хто такий айтішник? Дуже хороше запитання. Оскільки я хотіла додати, ми цього року робили дослідження IT Research. Минулого року ми робили портрет айтішника, а цього року ми вирішили взяти глобальніше і ми зробили дослідження по всій Тернопільській області. І ми взяли не тільки, що таке тернопільський айтішник, а які є компанії не тільки в місті, а по області, і які навчальні заклади, не тільки університети, а й коледжі, училища, дають певні навики навчання для того, щоб стати майбутнім айтішником. От це дослідження ми робили протягом 3 місяців, воно дуже масштабне, і ми якраз на файному IT будемо презентувати. Тобто всі учасники побачать взагалі, хто такий тернопільський айтішник, яка в нього середня заробітна плата, чи це чоловіки, чи це жінки, які напрямки в IT найбільш затребувані в нас в Тернополі, які компанії більше, чи продуктових, чи сервісних, на що вони спеціалізуються, які ринки. Чи це, наприклад, Штати, чи це, наприклад, Австралія. Тобто ми це все дослідження дуже довго робили і ми будемо його презентувати. Тому ми всіх запрошуємо для того, щоб якраз дізнатися, хто ж такий тернопільський айтішник і які ті компанії є не тільки в Тернополі, а й в області. Тобто навіть Fine IT має на меті таке широке ознайомлення людей із сферою IT. Це так, повністю так. Відкривається за є основна мета проведення заходу. Зрештою, ми згадали про реєстрацію для усіх охочих, хто, можливо, тільки щойно дізналися про цю подію, куди якомога швидше заходити, де реєструватися, на яких ресурсах можна шукати реєстраційну форму. Чи вже реєстрація завершена, була обмежена? Ні, реєстрація не була обмежена. Ви досі можете зареєструватися безпосередньо на сайті fine.itcluster.ua або знайти в соціальних мережах fine.it2019, там є подія в нас у Фейсбуці і безпосередньо є ссылка на реєстрацію. Ще я хочу доповнити колег, що IT дуже широкий спектр професій, більше 40 професій, в яких можна себе реалізувати як в технічній, так і не в технічній галузі. Тобто головне – мати бажання.
Якщо говорити про подібні заходи в інших областях України, чи відбувається щось схоже і які масштаби в порівнянні з тернопільським заходом в інших областях України? Скажемо так, що майже кожне велике місто також проводить на кшталт Fine IT подію, яка дозволяє студентам або тим людям, які хочуть потрапити в IT, дізнатися, що ж таке IT. І це не тільки ми робимо, є хороший досвід, коли минулого року ми робили Fine IT, і коли у Хмельницьку створився Хмельницький IT-кластер, вони також вже на основі того, як ми це робимо, провели у себе. І вони ділилися потім враженнями, що це було також дуже круто, прийшло багато студентів, і це є хороший фідбек. І я думаю, це досить непогана така ідея робити, промовтити сферу IT, знайомити студентів, молодь з тим, що ж це таке, як туди потрапити, які є компанії в твоєму місті, як знайти свою мрійну роботу. І такий формат таких конференцій якраз дозволяє не тільки ознайомитися, а можливо і знайти ту мрійну роботу. Це формат, про який також би хотілося трішки детальніше поговорити. Власне, це платформа для роботодавців і платформа для працівників, які шукають себе, так? Чи обов'язково повинен працівник IT-сфери, чи не обов'язково бути у якійсь компанії? Чи може людина, в якої є певні там знання в IT-сфері, бути працювати сама на себе, та бути таким собі фрілансером? І чи поширено це у сфері IT? Так, звичайно, вона поширена. І ми якраз на нашому дослідженні робили таку вибірку, скільки ж в нас є людей в Тернополі, які не працюють в IT компаніях, але працюють в IT-сфері. А як це можна, як їх можна вичислити? Чи? Ми робили опитування, тобто в нас була така форма з близько до 100 запитань, там де якраз було запитання, де ви працюєте в IT-компанії, чи в коворкінгу, чи в себе вдома, чи ви плануєте йти в IT-компанію, чи вам комфортно працювати вдома, які переваги, недоліки. Це все було в опитувальці, яку ми будемо якраз презентувати. Тому не хочу наперед анонсувати, краще прийдіть і дізнайтеся вже на самій конференції. Скільки конференція часу триватиме і який формат? Це буде формат суто лекцій, чи будуть якісь інші ще там, не знаю, майстер-класи, можливо, хоча які майстер-класи можуть бути в IT-сфері? Там можуть бути. Можуть? Можуть бути, ми так. Ми просто не надто з тобою обізнані. А ви приходьте і дізнаєтеся. Та насправді буде цікаво подивитися. Я думаю, 100% команда UA Тернопіль відвідає цю подію. Наші колеги відвідують і усій Тернопільщині, зрештою, покажуть, що ж відбувалося на конференції. Мене цікавить ще момент організаторський, тому що кожен організатор, так, він собі ставить таку кінцеву мету. Щороку він, можливо, збільшує кількість учасників на ті чи інші події, або принаймні бажає, щоб вона збільшилась. Яка ваша особиста кінцева мета як організаторів, до якої такої ідеальної точки, вершини ви прагнете в організації цієї події? Щороку, як ми проводимо конференцію, це вже як втретє, ми говоримо, ми завжди проводимо опитування після того, наскільки вам подобалася сама конференція, що було добре, що би треба удосконалити, які теми ви хотіли би почути. Тобто ми збираємо завжди фідбеки від учасників. І щороку ми їх опрацьовуємо і працюємо над собою, тому що удосконаленню немає меж, і кожна конференція має бути найкраща, ніж попередня. І цього року, оскільки ми трошки поміняли цей формат, ми очікуємо, що це буде круто, оскільки я вже повторююся, що не ми робили програму, а самі учасники. І ми очікуємо хороших вражень і того, що в майбутньому будемо ще більше масштабувати і розвивати нашу конференцію. Дивіться, Олеже, ви представник IT-сфери, так? Ваш конкретно профіль, якщо поділитися з нами, це що? Мій особисто як спеціаліста? Так, як спеціаліста. Я починав як веб-дизайнер і доріс зараз до співвласника, до співзасновника компанії, групи компанії. Тобто я пройшов дуже багато щаблів. А буде що розказати? Ви говоритимете про веб-дизайн? Ні, я буду говорити про співпрацю між партнерами і між працівником і компанією. На основі чого варто будувати цю співпрацю? Що є запорукою довготривалої успішної співпраці? Бачиш, тобто люди зі сфери IT – це ще й добрі спікери. Адже лекція триватиме не хвилину, не три, не п'ять. Впродовж певного періоду часу ви будете доносити думку зі сцени перед великою аудиторією. Знаєш, що минулого року, якщо не помиляюсь, близько 500 учасників було, чи більше? 550. 550.
цього року на яку кількість очікуєте? Чи ця цифра, ну, важко вгадати, як вона буде цього року? Ну, орієнтуємося також на 500 учасників, оскільки ми організовуємо в Українському домі «Перемога». Він такий не резиновий, і ми розуміємо, що певний є ліміт. Ми запрошуємо всіх, і, відповідно, навіть якщо не буде сидячих місць, завжди можна присісти на сходи, як було минулого року. Ну, слухайте, це так класно виглядає, коли всі не поміщаються на стільцях і стоять під стінками. Я думаю, це тішить організаторів. Так, однозначно. Це дуже круто, коли багато людей, і ти розумієш, що потрібно шукати нову локацію, масштабувати, збільшувати і робити ще більш крутіше. Заговорили про нові локації. Мене особисто цікавить той момент, чи плануєте, можливо, перемістити такі події, ознайомчі про сферу IT в районні центри? Можливо, на майбутнє, чи думали про це? В районних центрах ми якраз думаємо про те, щоб робити якісь такі маленькі події і розповідати взагалі, що таке IT, як воно розвивається, куди ви можете потрапити. А наше місто – це якийсь такий буде центр вселенної Тернопільської області, які будуть приїжджати до нас на цю конференцію. Кремнієва долина, Тернопіль. Бачиш, ти правильно. Чи можна інтегрувати оцей, власне, ваш цю конференцію, якусь у шкільну програму, так? Чи можна у школах якось по одному лектору відсилати в якийсь певний період і домовлятися, щоб, ну, знаємо, зараз нова українська школа набирає обертів, освіта трішки міняється, вектор також міняється, вона осучаснюється, сфера IT в школі, як вона? Ну, бо у мене все, що було пов'язано з IT, це старі комп'ютери на уроках інформатики, викладачка, яку можна було, вчителька, яку можна було навчити ще й самому, хоча без там всяких особистісних образ. Як зараз? Зараз у школі розвивається сфера IT. Чи знайомі ви, чи, можливо, доводилося вам якось співпрацювати? Так, не тільки доводилося, а я хочу кілька слів сказати, і потім передам слово ще своїй колегі. Минулого року ми проводили такий проект Join IT, там, де ми в кожну школу заходили і проводили цілий урок, презентацію для всіх учнів 9-11 класів, що таке сфера IT, які компанії в нас в Тернополі, що варто почати. І Ліля, прошу слово. Так. Зрештою, так. Ми проводили цей проєкт спільно, ми запрошували різних представників компаній, тобто безпосередньо цей урок проводився спільно в колаборації з працівником з наших компаній. І ми розказували, що таке IT, що варто вчити дітям для IT, які є спеціальності, як це виглядає внутрішньо боку, наскільки IT впливає на їхнє повсякденне життя, навіть в звичайному побуті якісь технології є, і вони цього не помічають. Навіть те, що вони гралися в ігри, і те, що вони ставлять якісь додатки, чи завантажують різні файли, чи користуються соціальними мережами, це теж IT, і їм треба було це якось в такій доступній формі пояснювати. Є різні школи, ми обійшли дуже багато шкіл міста Тернополя, тобто аудиторія є різна, є такі діти, які знали вже про якісь щаблі розвитку певних, ну, рівні розвитку IT-спеціалістів. Це, мабуть, старшокласники. Так, це 11 клас, 10-11 клас, і вони вже розуміли, що це таке IT, як варто рухатися. Були такі діти, які підходили до мене вже з готовими ідеями стартапів. Ти? Так. Чекали тільки того моменту, так, поки до них аби можна було вже реалізувати ту ідею. Тобто, ну, діти досить активні, досить цікаві, цікавляться, це дуже сучасно, це дуже актуально для них, це дуже наглядно, можна їм показати, що гратися в гру безпосередньо, цю гру хтось створив, це теж IT. Тобто це дуже дотично. Круто, я собі уявляю, тільки якби у мене серед однокласників був хтось, який розробив там додаток чи гру цілу на смартфон. Ну, думаю, не тільки дітям, але й усім вже добре відомо, що деякі професії скоро кануть у небуття та просто відсіюються. І тому... Це не стосується сфери IT. Так, це не стосується однозначно сфери IT, бо сфера IT – це така логічна заміна. Там можна продовжувати довго ще ряд. Але завдяки сфері IT наші майбутні діти, які зараз ще в школах вчаться, стануть просто роботоздатними, та будуть мати нормальні роботи, а не будуть і нормальну заробітну плату. Друзі, наостанок, так, в мене така меркантильна жилка. Що ми упустили, що ми забули? Я пропоную ще раз просто нагадати, де саме, коли саме відбуватиметься ця подія для тих, хто, можливо, тільки увімкнув щойно телеканал. Це «Файний ранок» телеканал.
Отже, ми запрошуємо всіх бажаючих на нашу подію «Файне IT-2019» в Український Дім Перемога, яка відбудеться вже завтра, в четвер, з 16 до 19 години. Але хочемо наголосити, що реєстрація розпочинається о 15:40, тобто за 20 хвилин до початку нашої конференції, а вже у 4-й годині вже старт конференції. Тому приходьте заздалегідь, реєструйтеся і знайомтеся з IT-компаніями нашого міста. Ну і Олеже, буквально два слова. Чому варто відвідати? Чому так? Ще? Мотивація. Попит на IT-спеціалістів зростає постійно, тому ну, то такий гарний сегмент, де варто себе попробувати, де варто розвинутись і де можна розкрити свій потенціал. І ну, хочу додати, що ніколи не пізно, правда ж? Тобто займатися IT-сферою. Ну, кращого завершення не придумати, тільки єдине скажу, що сьогодні ми спілкувалися з співорганізаторами Катериною Міхайліді та Лілею Заревенною, так? І зі спікером конференції «Файне IT» Олегом Череват. Дякую, що були у нас у студії. Нагадуємо нашим телеглядачам, що завтра вже відбудеться ця подія. Не пропустіть. Друзі, як ми вже говорили, досконалості немає меж. Хочете дізнатися щось нове про сферу IT, обов'язково не прогавте цю подію.